З якого села? Гусавка. Гусавка, Менського району. Це скільки? Років 5, так? Так, 5 років. 5 років тому на мене вийшли мої помічники, повідомили про Костю. Про те, що він з Гусавки, що він сирота хлопець і що треба підтримка. Підтримали, і я дуже радий, що бачу, через 5 років ми з тобою сьогодні зустрічаємося. Бачу, яка земля кругла. Я бажаю тобі успіхів. Хорошо, ти навчався, все нормально. Ти випускник, я знаю вже, так? Костянтин, щоб тобі цей мій годинник настукав 100 років життя.